У селі Боромля Охтирського району двоє товаришів розпивали спиртне. Між ними виник конфлікт, який переріс у бійку. 64-річний гість наніс тяжкі тілесні ушкодження господарю помешкання. Від отриманих травм той помер на місці. За що вас затримали співробітники поліції? За те, що я вбив людину. А як це відбулося? Скажіть, будь ласка. Я не пам'ятаю. Я був дуже п'яний. На трупи виявлено тілесні ушкодження у вигляді різаних ран. За даним фактом, до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України умисне тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілому. За скоєне чоловік може отримати ув'язнення до 10 років. Нині підозрюваного тримають під вартою.